Послання 520. Антихрист буде заявляти, що він є мною, Ісусом Христом. Неділя, 12 серпня 2012 року Божого, 18:00. Моя ніжно улюблена дочко, ти повинна знати, що так само, як я інструктую тебе, щоб підготувати людство до спасіння, яке законно йому належить, так само і злий готує душі. Він готує лжепророків, щоб обдурити Божих дітей, і щоб вони прийняли Антихриста як свого Ісуса. Тобі важко зрозуміти це злодіяння, але завдяки дару читання душ, який дано тобі, ти відразу впізнаєш лжепророків. Вони завжди будуть обирати тебе за ціль, моя дочко, в найбільш підступний спосіб, бо ти будеш їхнім противником номер один. Однак їхня брехня буде сформульована таким чином, що здаватиметься святими словами Бога і приховуватиме найбільшу брехню з усіх. Вони заявлять, що лжепророк буде правдивим папою. Вони заявлять витончено насамперед, що Антихрист буде Христом-царем. Коли вони спокусять бідні душі тим, що їхні послання походять від Бога, то такі душі і надалі нічого не розумітимуть. Я повинен попередити всіх Божих дітей. Я ніколи не прийду в тілі вдруге. Я не з'явлюся в світі як лідер. Я не буду цього разу творити чуда, щоб довести вам, ким я є, окрім чуда попередження і чуда в небі, яке буде видимо якийсь час після того, як відбудеться попередження. Антихрист буде заявляти, що він є мною, Ісусом Христом. Ця гидота була передбачена. Буде важко зрозуміти, кому вірити, діти, бо багато прийдуть в моє ім'я. Але знайте наступне. Злий через своїх лжепророків ніколи не говоритиме вам, щоб ви молились до Святого Духа чи приймали таїнство Пресвятої Євхаристії. Він ніколи не визнає того, що я, Ісус, Син Людський, прийшов як Месія в тілі, щоб відкупити людину від гріха. Він ніколи вас не попросить і не заохотить, щоб ви відмовляли святий Розарій, чи виявляли відданість моїй улюбленій матері. Будьте пильні, чувайте і виконуйте мої вказівки. Злий намагається сформувати армію серед моїх послідовників. Хоч його інша армія є добре вкорінена на землі, він зараз обрав собі за ціль тих, які вірять в мене, їхнього Ісуса, оскільки хоче приховати свої злі вчинки за святими людьми. Він буде використовувати їхню любов до мене як щит, щоб приховати за нею брехню, яку намагається накинути світові. Довіряйте моїм словам і не відходьте від правди, яка надається вам зараз через ті мої святі послання для світу. Ваш Ісус.